1 червня – в Міжнародний день захисту дітей. У новому в центрі уваги громади були саме юні мешканці. Для малечі сімей пільгових категорій на відкритому майданчику одного з місцевих ресторанів організували справжнє свято веселощів. Зі святом дітлахів привітали голова райдержадміністрації Олександр Мангул та заступник голови райради Людмила Шляхтіна. Діти – це наше майбутнє. І так і всі райдержадміністрації разом з рестораном «Піч» сьогодні в цей день намагаємось зробити цей день особливим. Це і ігри, це і черешня наша відома, і морозиво, яке ви сьогодні всі скуштуєте. І я бажаю вам гарного настрою і сподіваюся, що цей день буде справді цікавим для вас, і ви отримуєте позитивні емоції і задоволення. Зі святом! Ваше дитинство залежить від нас, дорослих, і ми намагаємося робити все, щоб воно було щасливим. Тож бажаю вам міцного здоров'я, гарного відпочинку влітку і щасливого дитинства і посмішок кожний день. Новинський сільський голова Валентин Бутенко побажав маленьким мешканцям району щасливого, безтурботного дитинства та здійснення мрій. Желаю вам крепкого здоров'я, удачі, терпіння, везіння, Божої благодаті. Хорошого вам всім, маленьким нашим красавцям, ангела-хранителям. Раділа малеча різноманітним веселощам, конкурсам та естафетам, катанням на надувних гірках, стрибкам на батутах. Також дітей розважали аніматори, разом з якими вони демонстрували свої сили та кмітливість у конкурсах. Дітям робили аквагрим і пригощали солодощами. Впродовж районного свята панувала дійсно казкова атмосфера, сповнена добротою, дитячим сміхом та щирими посмішками.